Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Квітневий ед вихідного дня останній в цьому сезоні. Поспішайте побачити. Та не лякайтеся. Так, наступні вихідні в мене буде нове прізвище – Травневий. Світловий день триває вже 14 годин 15 хвилин. Достатньо часу, аби встигнути все заплановане. Тут більше сподівань на 25 квітня. Неділя буде більш суха і сонячна. Ультрафіолетовий індекс помірний від 1 до 5. До півдня можна сміливо приймати сонячні ванни. Субота у Дніпрі з ранковим дощем і теплом. Неділя суха, але прохолодніша. 24 квітня очікуємо плюс 7-12 градусів. 25-го – 6-10 із плюсом. Обидва дні хмарно з проясненнями, помірне західним вітром і нормальним тиском атмосфери. Південне крило нашої області, Марганець і Нікополь, виправдовує своє розташування. Більше сонця, більше тепла і менше хмар на небосхилі. В суботу трохи дощу, на 9 ранку він має припинитися. Температура повітря 9-13 вище нуля, 24 квітня і 8-11 25-го. В неділю підскочить атмосферний тиск. Дехто може відчути дискомфорт і буде вітряно до 12 метрів за секунду. Жовті води і Кривий Ріг – ваша доля така. Субота – дощова, неділя – сонячна. 24 квітня повітря прогріється до 14 градусів, 25-го – від 6 до 13 із плюсом. Кінець тижня буде занадто сухим, незважаючи на попередні дощі. Рослини дуже захочуть пити. Цьому і вітер сприяє – 11-12 метрів за секунду, дозволить собі західний. Павлоград, Кам'янський, Новомосковськ. Нічого ексклюзивного вам не обіцяю. Хіба що небесної води на вас виліться помітно менше. Трошки капне зранку суботи і ще трошки проти ночі неділі. І все. Обидва дні можна буде спостерігати за цікавим змаганням сонця і хмар. Цікаво, хто переможе? Я ставлю на сонечко. Температура повітря в суботу – 8-12 градусів тепла, в неділю – від 6 до 10 із плюсом. Обидва дні облюбував західний вітер. Танцює з швидкістю 11-13 метрів за секунду. Вологість помірна і низька. Тиск атмосфери в суботу комфортний, в неділю – нижче за норму. 26 квітня – День пам'яті Чорнобильської трагедії. 35 років тому, у 1986-му, сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Ліквідатори називають її війною з невидимим, але вбивчим ворогом. Вчені досі вивчають причини вибуху 4-го реактора атомної електростанції в 3 кілометрах від міста Прип'ять. Дніпропетровщина за весь період ліквідації наслідків аварії направила в Чорнобиль 24 тисячі людей. Сьогодні їх трохи більше 11 тисяч. Урок цієї аварії дістався не лише нашим батькам і нам. Вистачить і нашим дітям з онуками. Тож, згадаємо в ці дні людей, що віддали життя і здоров'я заради рятування Європи від страшної радіації. І будемо жити сумлінно і відповідально. До побачення і будьте здорові!